Персовари, нове місто. Воно недалеко від нашого гостро Забета. Ось ми вийшли на якусь вуличку. Одразу після вокзалу, після поїзду. Тут моя компанія. Варвара, помаши ручки. Красуня. Якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково покажу. Тут теж цікаві стільні вітрини і красива архітектура. Магазин рожевого одягу. Таке перехрестя чотирьох доріг. Версувала. Спочатку подумала, що це живі люди. Так реалістично. Ми виходимо на центральну площу Персовари. Кажуть, що вона доволі симпатична. І знову безліч велосипедів, парковка. У них така традиція, всі їздять на велосипедах. І, до речі, я вдячна Бельгії за те, що знову опанувала за 30 років велосипед. Де моя стильна модна дівчина? Моя донечка красуня, покажи. Ходимо ми з нею по вулицям. Якого міста ти запам'ятала назву? Назва складна, але дуже красива. Руслара. Руслара, вона складна ця назва, але дуже-дуже красива. Ще одне перехрестя. Ось таке воно. Не можу стримуватися і не показувати їх вітрини. Вони мене захоплюють. Дивіться, як гарно. У Бельгії є невелика проблема з дитячими майданчиками. Яка саме проблема? Вони такі, знаєте, з природних матеріалів. Вони не яскраві або дуже маленькі, ніде немає гойдалки. Діти сумують за нашими українськими яскравими майданчиками, які були в Ірпені. І ось тут ми знайшли такий невеликий парк Персовари. Майданчик дійсно дуже класний, це просто мрія дітей. Будиночок, клас? Тобі подобається? А де мої діти? Де ви? Де ви там всі? Є? Помашіть мені ручками. Ти як мавпеня. Пліці. Так, це у нас така скамійка креативна, але це не все, я вам таке зараз покажу. Це казала в минулих сюжетах, що діточки Бельгії, вони ж дуже довго приймають соску, тобто навіть йдучи до школи, деякі діти ще її сосуть. І це у них норма, 7 років дитина може бути соскою. І от у них є така пам'ятка. Дивіться, що тут. Сюди вішають батьки соски своїх діточок. Величезне дерево, дуже багато їх тут, і вони справжні, це дійсно, вони їх вішують, як у нас тут, знаєте, замочки. В парканах, коли там йдеш по мостику, да, в Києві не тільки, у нас є така традиція, закохані вішають такі замочки, а у них оце сосками. І тут десь є надпис, мені сказали, що це дерево присвячується сміливим дітям. Тим дітям, які вирішили відмовитися від соски. Дерево сосок. Ну і ця інформація саме тут знаходиться. А ще незвичайно те, що ніде, знову повторюсь, ніде, я це казала в минулих сюжетах, немає безпритульних тварин. Ніде кішок, собак, ніяких, жодних ви не зустрінете. Ви швидше зустрінете якогось кролика біля свого будинку.
Але не тих тварин, яких ми звикли повсюди бачити в своїй Україні. Таке цікаво. Що це таке цікаво, кажу? Що це за інсталяція? Ну, дуже на скамійку схоже. На що я звернула увагу, так це на те, що дуже багато парків в цьому невеличкому місті, і от де б ми не йшли, всюди отак зелено. Будиночки поруч, травичка, галявини, якісь інсталяції і річка. На моїй спиною якась дуже дивна інсталяція. Не знаю, що вона означає. Звичайні будинки, це не готелі, це їх приватні апартаменти, тобто квартири. Загадалася пісня «Одинокий голубь на карнизі за окном». Подивіться на це. Вона велика, вона більше гави десь у 3-4 рази. І от як вона там сидить, не розумію. Дивиться на мене, дивиться, позує. В цьому парку є ще один майданчик для діточок. І мені здається, що то так і є, я не бачу здалеку. Мабуть, там майданчик з природних матеріалів. Зараз подивимося. Дерев'яний. Немає таких різнокольорових майданчиків, яскравих, пластикових. Тому діти вже звикли до таких майданчиків дитячих. Так, діти? Ми знайшли чарівну країну. Покажи. Яка це чарівна країна? Кудись вони мене в якісь кущі тягнуть. Ось така гойдалка. Тівний круг, так? Да? Нічого собі. Дійсно цікаво, діти, дійсно цікаво. Подивись, Варвара, які дивні рослини. Я навіть не знаю, що це таке. Нас зустрічає дзвін. Як класно, як здорово. І приємно. Подивіться, знову реставрація, лише одна стіна старовинна. І все, немає більше нічого. Отак вони зберігають свої давні споруди. Ложи сюди, і він буде заряджатися. Це зарядка телефону, так? Да? Сонячна батарея. Скамійка, сонячна батарея. А це кажуть, що це зарядка для телефону, так? Да? Дійсно, ну, Бельгія.